Дорога Коростенська громада, добігає до кінця 2016 рік. Рік здобутків, перемог, на жаль, і невдач, і поразок. Наше місто працювало стабільно, працювала промисловість, транспорт, навчалися наші діти, лікувалося населення нашого міста, розвивався спорт, культура. Ми мали багато позитивів у 2016 році, тому я щиро вдячний всім нам, коростенцям, що ми змогли себе налаштувати на гарні здобутки. І від праці кожного коростенця залежало загальне досягнення нашого міста. Ми з вами вступаємо в 2017 рік. Я вірю в те, що він буде стабільний, що в нашій державі запанує мир, що ми набагато більше доб'ємося всього. Тому я вас вітаю з новим наступаючим 2017 роком. Хай в наших родинах буде добробут, хай буде мир в нашій державі, хай буде краще життя. З новим роком, дорогі коростенці!